Аварійні стелі, обшарпані стіни та проблеми із електроенергією. У Черкасах на межі руйнації амбулаторія 2-ї міської поліклініки. Третину будівлі відремонтували, решту, також робочу, лишили у розрусі. На ремонт тут чекають майже 3 десятиліття. Нині медики і батьки маленьких пацієнтів побоюються, що відновлення амбулаторії можуть так і не закінчити. Мої колеги продовжать. Щонайменше 2 рази на тиждень пані Світлана навідується у дитячу амбулаторію. Тут лікується її 3-річна донька. І кожен візит жінка переймається за безпеку дитини. Наші діти тут і фізпроцедури проходять, і масажі, і стелі в такому стані, і що, знаєте, боїшся, щоб лишній раз штукатурка на дитину не впала. А от кабінет пані Євгенії не бачив ремонту від початку її роботи, а це понад чверть століття тому. Потребує ремонту амбулаторія. Видно, які стіни, яка підлога, необхідно ремонтувати. А головне, перед мамами незручно. Вони ходять по інших поліклініках, бачать, які там умови, порівнюють, а тут нетрі. Куди гірші умови в кабінеті невідкладної допомоги. Лікарів звідси перевезли до іншого приміщення. Від сантехніки до електромережі. Тут все в аварійному стані. Проблема в нас була з розетками, тому що в нас одна розетка тут, і то вона така тимчасова, і не там, де потрібно. Подібні умови у дитячих приймальнях. Узимку, кажуть лікарі, здійснити огляд дитини тут практично неможливо через низьку температуру. Вона не реагує так, як потрібно. Чому? Коли повишається температура в приміщенні, вона повишається нерівномірно. Тобто вона повишається тільки там, де нова система. Тобто в цьому крилі холодно. Частково справне освітлення, тріщини в стелі та стінах і дирява підлога. На ремонт це приміщення чекає майже 3 десятиліття. Торік на реанімування амбулаторії спрямували 1 мільйон 800 тисяч гривень. Та цього вистачило на оновлення лише одного крила. Коштів на продовження робіт поки немає, кажуть у профільному управлінні. За внесення суми в бюджет розвитку не проголосували депутати міськради. А надалі треба чекати уточнення міського бюджету і доброї волі очільників міста, виконавчого комітету і депутатського корпусу щодо спрямування цих коштів і повністю завершення об'єкта. На завершення ремонту, кажуть владці, потрібно щонайменше 2,5 мільйони гривень. Та чи закладуть їх у бюджет, залежить від волі депутатів. Тому поки навіть прогнозувати продовження ремонту у мерії не беруться. Вікторія Хамаза, Віка Новини.